схожі квадрокоптери над Первомайським – картина щоденна. Заледь вони з'являються в небі, як одразу оживає російська артилерія. Б'ють здебільшого з околиць окупованого Донецька вглиб нашої оборони. Ховатись від обстрілів у Первомайському вже практично ніде. За 3 місяці безперервних атак московити розбили село Чино до фундаменту. Замість жителів тепер розтрощеними вулицями тут ходять лише покинуті домашні тварини. До вибухів, на відміну від своїх господарів, чотирилапі, схоже, звикли. Ще місяць тому цей клуб був абсолютно цілим, ну, лише трошки побиті шибки, але бачите, російська артилерія його просто знищила. Актова зала вигоріла вщент, а у вцілілих кімнатах численних гуртків російські снаряди перемішали бетон, скло і дитячі поробки. Поки триває артилерійська дуель, командир добровольчого підрозділу «Санта» вибирає книги в сільській бібліотеці. На поличках залишилось чимало сучасної української літератури, яку військовому шкода залишати. Це для хлопців, так. Да. Ну, от Капранов, наприклад, точно почитаємо. А от будемо дивитися. А так воно. А якщо їх не забрати, звіряють? Ну, от через стінку бачиш, що відбувається. Щоправда, зараз на позиціях для читання часу немає. Бійці відбивають атаку за атакою. Наша аеророзвідка знову передала інформацію про накопичення живої сили росіян з боку Пісків. Ось тут одна підсвічується. Оце мене ще спускалось. Ось тут одно, і ось тут. Це ми піднялись, щоб коригувати. Про те, що ворог знову планує атакувати, підказує і російська артилерія. Вздовж цієї лінії оборони зненацька починається артпідготовка. Близько. Самовбивчої впертості московитів дивуються навіть найдосвідченіші бійці. За кілька місяців безперервних лобових атак росіянам вдалося захопити лише вщент зруйновані Піски, які обороняти не було вже жодної можливості. Та попри це штурми продовжуються знову і знову. Запускають піхоту, але по наших перехватах теж дивна ситуація. Тобто вони запускають піхоту, яку вони називають одноразових. Одноразових – це саме мобілізованих або жителів так званих ДНР і ЛНР. Да, от вони їх спочатку їх запускають, там вони гарно получають, а потім вже якби таким чином і визначають і наші вогневі точки. Ну, це таке, пускають їх на м'ясо. Ледве закінчується артпідготовка, росіяни знову йдуть на самовбивчий штурм, до якого українці готові. З Донеччини із вірою в перемогу Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».